Ледь встигло місто вирвати зі снігового полону, як над тернополянами нависла нова небезпека згори. Бурульки змушують людей дивитися не лише під ноги. Не помітити деякі з бурульок просто неможливо, хоч утворились недавно, подекуди вже встигли перерости у льодові брили. Перехожі потроху приглядаються до дахів. Дуже багато, навіть біля поліклініки нашої. Бурульки – це дуже страшно. Було бажано, щоб міська рада трошки організувала людей на боротьбу з ними. Я уважно хожу, повинна уважно ходити, а бурульки та висять. Але вони фактично з'явилися тільки два дні тому. Десь вже помітили небезпечні місця? Ні, не помітила ж. Небезпечні місця щороку незмінні. Найбільше їх, кажуть комунальники, у центрі міста. Більш такі небезпечні місця – це центральна частина міста. Тут найбільше завжди бурульок, оскільки БАМ, там пологоскатні залізобетонні конструкції, там не повинні б формуватися бурульки в такому розмірі, як в будинках в центральній частині міста, оскільки тут зовнішнє водовідведення. І скатні покрівлі тут більше 45 градусів, відповідно, тут більше формується бурульок. У перші зимові дні всі сили комунальники спрямували на боротьбу зі снігом. Тепер планують взятись і за бурульки. Тернополяни вже про це і просять, і скаржаться. Проте за приватні будинки відповідають їх мешканці. За багатоквартирні – структура, що їх обслуговує, чи ОСББ. І хоча нещасних випадків через бурульки цьогоріч не було, зволікати не варто. Хочеться звернути увагу мешканців міста Тернополя, не чекати, поки бурулька вже досягне таких великих розмірів. Якщо вони бачать, що є бурульки, вони вже формуються, це означає, що це є проблема або з обслуговуючим підприємством, або проблема з зовнішнім водовідведенням. І тоді нехай телефонують на телефон 52-52-18 відділ житлового господарства або 52-58-48 приймальне управління житлово-комунального господарства. Ну і так само з 15-80 ми приймаємо.